Ким Володимир Олександрович, керівник гуртка ПНВО. Інноваційні технології та методи навчання в гуртковій роботі. Постановку проблем у загальному вигляді виховання, як зазначив ще у свій час Сковорода, є умови людського буття. Оскільки кожна людина прагне прожити радісне, щасливе життя, тому і виховання повинно приносити задоволення. Процеси перебудови у сучасній школі вимовлені утвердженням нової гуманістичної парадигми виконання, у якій суб'єктом і метою виступає дитина. Організація її саморуху від нижчих до найвищих рівнів розвитку вимагають пошуку нових форм і засобів виховної роботи, які не долають, які, не ламаючи природу дитини, забезпечували б її соціалізацію та засвоєнням неї загальнолюдських і національних цінностей. Впровадження інноваційних технологій у сфері освіти сприяє розв'язанню проблеми щодо їх якісного впливу на зміст, методи та організаційні форми виховання, які у свою чергу створюють умови для процесу оновлення в галузі підготовки майбутніх вчителів. Аналіз останніх досліджень, публікацій, яких започатковано розв'язання даної проблеми. Незважаючи на те, що педагогічні інновації стали предметом спеціального дослідження у вітчизняній науці, лише в останні десятиліття у цьому напрямі зроблено вже багато. Експерти вітчизняних наукових досліджень, що висвітлюють проблеми педагогічної інноватики, досить широкі. Виклад в основному матеріалу дослідження інновацій, як відомо, це певні нововведення в певній конкретній галузі науки. А інновація педагогічна – це процес встановлення, поширення і використання нових засобів, методів і форм нововведень для розвитку цих педагогічних проблем, які досі розв'язуються по-іншому. Інноваційна спрямованість педагогічної діяльності зумовлює соціально-економічні перетворення, які вимагають відповідного оновлення освітньої політики, прагнення вчителів до освоєння та застосування педагогічних новин, конкуренція загальноосвітніх навчальних закладів. Як наголошує Крутій, що інновації – це зміни всередині системи. У педагогічній інтерпретації і в найзагальнішому сенсі інновації означають нововведення в педагогічній системі, що поліпшують розвиток, перебіг і результати освітнього процесу. Проте нововведення може погіршити систему. Отож, узагальнює вчена суть не в самих нововведеннях, а в тім, що вони дають. Деякі науковці доводять, що інновація означає таке нововведення, що здійснюється в системі за рахунок їх власних ресурсів. Нововведення не виникає самі собою, а є результатом наукових пошуків, аналізу, узагальненого педагогічного досвіду. Інноваційний процес у вихованні розпочинається з етапу вивчення об'єкта чи явища виховного процесу. Головною рушійною силою інноваційної виховної діяльності є вчитель, оскільки суб'єктний чинник є вирішальним і під час впровадження і поширення нововведень. Педагог-новатор є носієм конкретних нововведень, їх творцем, модифікатором. Він має широкі можливості і необмежене поле діяльності, оскільки на практиці переконується в ефективності наявних технологій виховання і може коригувати їх. Проводити докладну структуризацію досліджень виховного процесу, створити нові форми та методи. Основна умова такої діяльності – інноваційний потенціал педагога. Тому сьогодні школі потрібен вчитель з яскраво вираженим творчими здібностями, здатний до організації своєї професійної діяльності на інноваційному рівні. Будь-яка творча діяльність вчителя може бути мистецтвом або технологією. Мистецтво засноване на інтуїції, технології на закономірностях науки. Мистецтво все починається, технологію закінчується, щоб потім все почалося спочатку. Педагог-інноватор усвідомлює свою педагогічну місію – змінити на кращу якість життя своїх вихованців. Він дбає не тільки про навчання та виховання, він хоче відкрити дітям можливості творчого розвитку. Педагог-інноватор готовий до пошуку, прагне до вдосконалення ініціативний, активний, креативний, компетентний. Серед особистих цих показників виділяє також проєктну конструктивну свідомість. Педагог-інноватор знаходиться в постійному пошуку нових ідей,
здатні їх оцінити, творчо використовує те, що придатне в своїй роботі, може створити свій творчий проект за своєю освітньою технологією. В інноваційній школі вчителю необхідно створити такі умови, щоб кожна дитина почувала себе там комфортно, незалежно від її індивідуальних психологічних особливостей, здібностей і нахилів. У центр уваги необхідно поставити фізичне, психічне, моральне здоров'я учнів. Використовуючи знання з психології, необхідно створити умови для того, щоб у дитини виникло внутрішнє бажання творити себе, а це, як відомо, показник найвищого рівня виховання. Важливою ознакою інноваційного виховання середовища є наявність системи використання перспективних педагогічних технологій для забезпечення якісної освіти школярів. В арсеналі нинішніх педагогів є безліч нових форм, методів, технологій виховання, але їх основні особливості – ритований підхід до виховання. До найбільших посюдження належать такі – технології виховання духовної культури школяра, педагогічне умовляння, технологічне інтегроване виховання, розвивальне виховання. Серед трудових виділяємо технологію трудової справи для школи рідного міста, села. Серед природоохорони – школу природи. В основу сучасних технологій покладено особисто орієнтований підхід, який зумовлений пріоритетом особистості дитини, її гармонійного розвитку в умовах існуючої освітньої системи, передбачає трансформацію виховання у сферу самоствердження особистості. Особисто орієнтоване виховання – це виховання, метою якого є процес психолого-педагогічної допомоги дитині, встановленої суб'єктності, культурної ідентифікації, соціалізації, життєвому самовизначенню. Дослідний Бек визначає інваріанти особистого підходу до виховання, серед яких формування у суб'єктної здібності і усвідомлення себе особистістю, культивування у виховання цінності іншої особистості, утвердження педагогом позитивної особливості сутності виховання як альтернативи аналізу, що викриває його негативні риси, культивування у виховання досвіду свободи приймати особисті рішення, відповідність образу, я вихованця, результати своєї поведінки, цілісна смислова спрямованість предметної діяльності особистості, виховання у дитини, готовність відстоювати себе як особисті, колектив як чинник унікальної ситуації виховання особистості тощо. Кожна інновація проходить апробацію, тобто масову перевірку доцільності її застосування в освіті. Однак інноваційна діяльність завжди пов'язана із ризиком. Ця діяльність є заздалегідь невідомим результатом. Крутій називає такі причини невдач. Частина задумів не здійснюється через несприятливі умови. Деякі передбачення виявляються помилковими. Науковець окреслює такі шляхи забезпечення ефективності інноваційної діяльності. Ретельна підготовка і добре науково-методологічне забезпечення інноваційної діяльності. Передбачення у програмі роботи резервного часу, щоб у випадку невдачі виправити ситуацію традиційним методом. Тобто, вивченням наслідків інноваційної діяльності доцільно здійснити не наприкінці навчального року, а до його завершення, щоб мати можливість компенсувати недоліки у межах поточного навчального року. Дякую за увагу.